Фарика! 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 Ми тебе чекаємо. Ти з пробіжки? Я прийшов вибачитися. Та я не думав, що твоя мама вдома. Мабуть, я невчасно. Моя мама? По-моєму, вона мене не бачила. А як ти мене знайшов? Якось побачив, як ти вийшла з кафе і пройшла повз мене. Фаріха, нам треба поговорити. Побачимося на парах. Не хочу хвилювати твою маму. На, це тобі. Від щирого серця. Халдун, Фаріха вчиться в університеті, тому треба виділити їй час для роботи після занять. Ми ж узгодили графік прибирань. Але їй потрібна робота, а батькам казати не можна. Ти хочеш потайне наняти дочку нашого консьєржа?
Просто батьки не дозволяють їй працювати. А вона не може сказати їм, що загубила гроші. Санем, навіщо нам ці проблеми? Якось відкриється, що ми скажемо її батькам? Халдуни, місяць – це не так багато. І я не розумію, чому ти здійняв такий галас. Останнім часом ти часто дратуєшся через дрібниці, які взагалі не варті уваги. Санем, ти мене лякаєш. Ми сваримося через доньку консьержа. Я просто хочу віддячити їй за все, що вона для нас зробила. Тоді просто дай їй гроші і все. Феріха не візьме у мене грошей. І вона нічого не просила. Це моя ідея. Я просто хочу допомогти дівчинці. А послухати тебе, я зі шкури пнуся, щоб догодити до цієї консьержа. Привіт, Феріха. Добрий день. Заходь. Ходімо у кімнату. Добрий день. Добрий день, пані. Сподіваюся, ви не злякалися? Ні. Толін дуже задоволена вашою роботою, але, як бачите, в мене ситуація складніша. Ні, не хвилюйтеся, мене це не лякає. Я прибирала у великих домах. У вітальні прибирайте дуже обережно. Зверніть особливу увагу на срібло, я люблю, щоб воно сяяло. Не хвилюйтеся, я вже 20 років працюю прибиральницею, і, звісно ж, я вмію начищати срібло. Сподіваюся, ми знайдемо спільну мову. Тоді зробімо так. Сьогодні ви приберете тут, і якщо ви впораєтеся, і ми домовимося, ви приходитимете до нас двічі на тиждень. Так, чудово. Мене це цілком влаштовує. Головне, щоб ми домовились, але я повинна вас попередити. Мені б не хотілося підводити пані Тулін, але у мене дуже щільний графік. Тож, зробімо так. Якщо вас усе влаштує, тоді я спробую щось придумати. Добре? Добре. Спершу подивимось, як ви пораєтесь. Так, добре. Так і зробимо. Отже, на горі 4 кімнати. Так. У тому числі тренажерний зал. Там можна просто витерти пил. Ще там є комірчина, там також треба прибрати. Так. А якщо вам щось знадобиться, спитайте на кухні. Добре. Добре? Вдалої роботи. Дякую. Приходь у готель у другій половині дня після пар. Там буде пан Джихан, адміністратор. Ви з ним обговорите твій подальший графік. Добре? Дуже вам дякую, пані Санем. І вам дякую, пане Халдун. Звісно, було б краще, якби твої батьки знали про твою нову роботу. Мені не подобається, що вони не в курсі. Хай там як. Бажаю тобі удачі, Феріха. Санем, я пішов. Вдалого тобі дня. Що ж, Феріха, тепер все залежить від тебе. Ти маєш все встигати, ясно? Працювати треба швидко і прислухайся до всіх порад. Але, пані Санем, я не хочу створювати проблеми вами, пане Халдуне. Я можу пошукати іншу роботу. Але обіцяю, я неодмінно віддам вам борг. Не хвилюйся. Ти не завдаєш нам ніяких незручностей. Просто Халдун дуже відповідальна людина. Тож річ зовсім не в тобі. Ясно. Спасибі, що зрозуміли мене і дозволили не казати батькам. Вони заборонили б мені працювати. Я знаю. Та все одно вирішили запропонувати тобі роботу. Послухай, Феріха, я маю до тебе одне прохання. Яке? Цей готель, сама знаєш, він недалеко від підготовчих курсів Джансу, і мені б не хотілося, щоб ми з нею сварилися через це. Тому краще їй нічого не казати. Чого не казати? Добрий день. Коли я почула твій голос, подумала, що ти кинула навчання і прийшла допомагати мамі. Феріха прийшла порадитися зі мною щодо університетського проєкту. Вона ніяк не може визначитися, не знає, з чого почати.
І прийшла до тебе? А про мене вона й не згадала, так? Не хвилюйся, Феріха. Тепер з тобою пані Санем, тому з твоїм проєктом усе буде добре. Сподіваюся, цього разу їй усе вдасться, адже їй так не пощастило зі мною. Піду до неї. Дженсу, що на тебе знайшло? Це я маю спитати. Відколи це ти ходиш до Санем радитися? Не дурій. Я дурію? Я сама щойно бачила, як ти шепотілася з моєю мачехою. Я знаю, вона підбурювала тебе проти мене. Дженсу, що ти таке кажеш? Годі тобі, Феріха. Ти ж учишся у найкращому університеті Стамбула. І чудово розумієш, про що я. Якщо, звичайно, хочеш зрозуміти. Хочу, та не розумію. Кажи прямо. А ти ще справді не здогадуєшся? Ти ж не дурненька. Ти виграла, я програла, ось у чому річ. Це ти, а не я вступила до університету, і вона порівнює мене з тобою, а ти... Ти це знаєш, і тобі це до вподоби. Знаєш, Дженсу, я змушена була виграти. Бо не мала іншого виходу. А може, тебе містить зовсім інше? Те, що тебе порівнюють з дочкою консьєржа. Феріха, будь ласка, залиш нас саме. Мені треба поговорити з Дженсу. Удачі з твоїм проєктом. Вимикай комп'ютер. Негайно. Нам час іти. Ти хоч розумієш, що рано чи пізно ти втратиш розум через ревнощі? Дженсу, щоб не сидіти вдома, ти ходитимеш на курси. Феріха, ти вже закінчила свою роботу? Закінчила, батьку. Дякую собі, донечко. Бачиш, сьогодні мені вже краще. А завтра буде зовсім добре. Ти, певно, втомилася, Гіцю? Та ні, тату. Я в порядку і зовсім не втомилася. Зараз передягнуся і піду на пару. Тобі щось потрібно? Ні. Йди, не можна запізнатися. Що це ти робиш? Вона цифрова, її не можна протирати цим засобом. О, ні. Ним можна чистити скло. Ним навіть телевізор можна протирати. Тож не хвилюйтесь. Ну, добре. Та все одно акуратніше. І взагалі, обережно з нашими речами. О, Господи. Звісно, я буду обережною. Навіщо тут психувати? Цифрова, наче я цього не знала. Оце так. А це не той хлопець. Оф, та що ж це за кара така? Що ж нам робити з цим проєктом? Як його закінчити? Професор Хакан каже одне, а Йонка зовсім інше. От і зрозумій їх. Ми ніколи його не закінчимо. Безвихідна ситуація. Еміре? Може, нам здати роботу, яку ми робили торік? Трохи її змінимо і все, а? Що треба змінити? О, я бачу твої думки зараз далеко. Що сталося? Куди ти пішов? Феріха, може, поговоримо? Не поговоримо. Я забув ту ніч. І ти забудь. Хочеш, щоб я забула так? Ну, звісно ж, тобі усе минеться. Для тебе усе так легко, так просто.
Ти так вирішив, отже так і має бути, так? Ти просто вистежив мене і припхався до мене додому. Тому що тобі так захотілося. Тобі закортіло поговорити. Але знаєш що? Я не хочу з тобою розмовляти. Ти так злися лише тому, що я приїхав? Лише тому, що я приїхав. Для тебе це нормально, так? Так, це цілком нормально. Приїхати без запрошення. І захопити зненацька. Захопити зненацька? Вони знову гризуться. Та за кого ти себе маєш? Що ти собі думаєш? Ти не можеш приходити до мене, коли заманеться. Я не з тих дівчат, які за тобою бігають. А? Ну, нарешті. Я геть не така, як усі твої знайомі дівчата. Ти не можеш приходити, коли тобі захочеться. Чи ти думаєш, приніс квіти і цього досить, так? Квіти? Чому ти думаєш, що тобі все дозволено? Скажи мені. Бо наслідний принц запросив мене до свого замку. Але тієї ночі я не була фаріхою. А зараз я справжня. Може, варто зробити з цього короткометражку? Назвемо її «Яка ця дівчина насправді?» Ількере? Правда, краще помовч. Не переймайся. Її просто дуже суворо виховують. Певно, боялася, що батьки тебе побачать, але поводиться вона все одно дивно. Взагалі, хлопці часто принижують дівчат. Але ти... Бачу, Турін правду казала. Але ти все одно її контролюй і допоможи, якщо щось знадобиться. А, і коли вона закінчить прибирати, скажи їй, що я чекатиму її наступного тижня в той же час. Добре, пані. Чудово. Не хвилюйтеся, все буде добре. Вдалої роботи. А, дякую, дякую. Може, вам щось потрібно? Ні, я вже закінчую тут прибирати, але хотіла у вас дещо запитати. Пані казала щось про тренажерний зал. Ви можете показати, де він? Так, звісно. Ви так швидко закінчили прибирати у вітальні? Так, я звикла прибирати у таких домах. Рамку не чіпайте, інакше будуть проблеми. Ви можете її подряпати, Ханде розізлиться. А, ні, я вже витерла, вона бачила. Я знаю, що це цифрова рамка. Ви не хвилюйтеся, все нормально. Я хотіла спитати, усі ці люди, вони що, усі з цієї родини? Тобто, родичі хазяїв, хто вони такі? Я питаю, бо хазяйка мені сказала, що на горі 4 кімнати, але у двох ніхто не живе. Ні, це все друзі пані Ханде, вони ще зі школи дружать. А ті порожні кімнати для гостей, там майже не треба прибирати. Останнім часом у них дуже рідко хтось живе. Я піду богопоміч. Дякую. А, отже, це її шкільні друзі. Феріха, чекай. У тебе хороші конспекти, а я свій загубив. Можна я перепишу? Так, звісно. Ось перепишеш, потім віддаси. Супер, дякую. А ти хіба не йдеш у кафе? Може, вип'ємо чогось? Ні, дякую. Добре, тоді якось іншим разом. Піду сам. А хлопці часу не гають, а геш? Ну що? А ти що? Досі не зрозуміла? Ти ж дівчина, яка відмовила плейбою. Хто міг подумати? Тепер ти стала дуже популярною. Усі наші хлопці бігатимуть за тобою. Дурниці. Байдуже. Ми так і не поговорили. Ти ж була дуже зайнята, критикувала наші звички. Ну, а що у тебе сукнею купила вчора? Ні. Вирішила, що краще буде пошити. А, отже, Емі стояв просто у тебе на порозі, з букетом квітів у руках. Ханде, я не хочу про це розмовляти. Добре, Люба. Не хочеш, то й не треба про це.
Бідолаха. Ти осоромила його перед усіма. Зате стала популярною. Ханде, ти перебільшуєш. Це не правда. О, Феріха. Ти ще не знаєш університетського життя. Тут можна дістатися зірок і сяяти серед них. Або скинути якусь зірку і зайняти її місце. Як на мене все безглуздя. Мені це ні до чого. От і чудово. Тоді забудь. Ну, що робитимеш після занять? Не знаю. Тоді, може, щось придумаємо? Про що задумалась? Не знаю, мені начхати. Як же добре, що ти прийшов. Дивися, дивися, що робиться. Ап? Три. Зараз буде три. Як там Феріха? Що в неї нового? Що це за розмови, брати? Краще стеж за грою. Я якраз стежу за грою, а от ти не ясно, куди дивишся. Ти дуже неуважний. Глянь, ти впав. Так ніхто не грає. Я думав, що ти сьогодні привезеш до нас Феріху. Краще б я з нею зіграв. Емірзі? Хто ця Феріха? Це твоя нова дівчина? Ні. Дівчина краще за хлопця. Бачила б ти, які штуки вона виробляє з м'ячем? Жодна дівчинка такого не зможе зробити. Усе, малий. Сьогодні ти переміг. Наступного разу я тобі покажу. Головне – практика. Коли я була в Америці, читала інтерв'ю з твоїм батьком. Інтерв'ю? Я навіть не знав. Байдуже. Невелика втрата. Він сам багато говорив про тебе і щоразу підкреслював, що ти його спадкоємець. Таке враження, ніби він щонайменше імператор. А ти ненавидиш нашу імперію, так? Ні. Мені байдуже. Еміже, не забувай. Я залишила трон, бо сама так захотіла. Емір, будь ласка, приводь свою подругу до нас на обід. Я запрошую. Мені дуже цікаво з нею познайомитись. До зустрічі, мамо. Добрий день. Добрий день. Мене звати Феріха Ілмаз. У мене зустріч з адміністратором, паном Джиханом. Тоді нам треба спуститися сходами вниз у ресторан. Пан Джихан там. Дякую. Як мені знайти пана Джихана? Він коло барної стійки. Дякую. Пан Джихан? Так. Добрий день, мене звати Феріха Ілмаз. Мене сюди прислали пані Санем та пан Халдун. А, ти дочка консьержа, так? Феріха. Мене звати Феріха. А, добре, Феріха. Працюєш по 3 години на день. Після кожної зміни обов'язково підходиш до мене, і я даю тобі графік на наступний день. Виходь на роботу вже завтра, добре? Скоріше, повзайте, мов сонні мухи.
Мехмед? Що ти тут робиш? Нічого. Я йду додому, якщо хочеш, підемо разом. Ні, йди сама. На обід мене не чекайте. У вас є міцне алкоголь? Так. Мені найдешевше. Зрозумів. Зараз. Звідки ти взявся? Малий, у тебе що, немає хазяїна? Іди, іди до мене. Ого, ти що, знайшла собі песика? Та ні, але ти ж бачиш, він тут сам, певно, бездомний. Ой, цікаво, де ж його хазяїн? Хто його знає? Ти загубився, так. Або загубився, або просто кинули. Я ненавиджу людей, які кидають тварин, коли вони їм набридають. І що з ним тепер буде? Треба щось придумати. Не покину ж я його на дорозі. Може, він справді загубився. І по нього скоро прийде хазяїн. Хороший, хороший пес. Господи, Реза, ти знову рахуєш гроші. Ти що думаєш, якщо рахуватимеш їх увесь день, їх стане більше? На, поїж гранат. Ні, я не хочу. Сьогодні ми віддамо частину боргу, а потім ще решту. Зараз я зберуся і піду в банк. А як же ти підеш у банк з такою ногою? Я зараз подзвоню Мехмету, він прийде, візьме гроші і відносить їх, куди треба. Ні. Після того, що він наконав, я йому навіть сміття не довірю винести. Ох. Мені навіть стояти боляче. Твоя правда, я, мабуть, краще полежу. Реза, отак. Обережно, обережно. Так. Тихенько. Отак. Реза, візьми ковдру. Мамо! А? Привіт. Добрий день. Я хочу спитати. Нам заплатили за поле достатньо для виплати боргу. О, так, так. Борг віддамо, ще й машину Мехмету купимо. Все чудово. Ну, звісно, недостатньо. Це ж лише невеличке поле. То за скільки ви його продали? А тобі що? Хочеш заплатити решту? Мамо, ти сердишся на батька, а зриваєшся на мені. А чого мені сердитися? Чого? Вони моє останнє дерево продали. То скажи мені, як же я можу на них не сердитися? Як? Хто там? Сестричко, ходімо зі мною, будь ласка.